Народ, всем привет! В цьому відео хочу показати, як захистити себе дівчинку від грабителя, либо, не дай Бог, насильника, коли у вас при собі нічого немає. І от коли ви попали в таку ситуацію, коли вас схватили за шею, і ви своїми руками схватилися за його руки, і питаєтеся розривати захват, і вам не виходить, тоді відпускаєте одну ручку і одразу, без замаху, прямо на короткому расстоянии, бьете правильный удар. Это дуже болючий удар. Проценте 70, что он отпустит вас. Кто пропускал, или кто случайно получал тычок в лаз, не знаю, яка це боль. Это просто ты в таком шоковом состоянии не понимаешь, что у тебя лаз там выпал, или не выпал. Ну, отпустит 100%. Ну не слухай, процентов 70. Як минимум отпустить одну руку, а другий схватиться за глаза. І в цей момент ви вже зможете там йому добавити, либо там середину впав, либо відтягнутися чуть-чуть назад, не знаю, ногою впав, і убіжати, либо позвати когось на допомогу, крикнути на допомогу. Друга ситуація, коли вас схватили ззаді за шею, от, плотним захватом. То же самое, вот, таким движением руки, для локоть вот третья по корпусу, вы можете ударить пальцем в глаза. Если не попали, на обратном поле можете ударить локтем в живот. Вот. Если почувствовали, что попали, можно попасть або в солнечное сплетение, або просто в живот. Если вы попали и чувствуете, что чуть-чуть хотя бы послабился захват, сразу прокрутиться. Постарайтесь прокрутиться и развернуться до него. И тогда уже можете добраться. Поїдемо в пар. И там провернулися, скинуть захват и убежать. Либо просто там попали ударили, чи попали в глаз пальцем. И почувствовали, что захват ослабился, сразу же развертаетесь. Если в глаз, там, скидаете захват и тікає. Либо кличте когось на допомогу. І то же саме, при захваті ззаді, за шею, коли вас схватили ззаді, за шею, ви можете чуть-чуть убрати таз в сторону і ударити рукою в пах. То же саме, в той момент, коли ви попали, коли ослабиться чуть-чуть захват, він по-любому ослабиться, при любому падінні він ослабиться. І ви одразу стараєтеся прокрутитися, скинути, либо відтолкнутися від нього, либо прокрутитися, скинути захват і убіжати. І взагалі, советую дівчинкам купити газовий балон. Це, звісно, не пістолет, але захиститися не можна. Коли ви там гуляєте допізна, чи йдете пізно з роботи, от, перекладіть його, не кладіть його в сумочку, а прикладіть його десь в карман. Ви швидко могли його достати, використовувати. Не завжди у вас буде час там прийти в сумочці і шукати балон. Зразу носіть його в кармані. Якщо йдете домой і бачите по дорозі, яка стоїть здаліка вже непонятна п'яна компанія, чи там якесь непонятне тіло, а ви все-таки рішилися туди йти, то вже зразу візьміть пальчик, поставте на кнопочку і тримайте балон в кармані. Якщо у вас вправі руці балон, обходьте компанію або це п'яне тіло з правої сторони. Щоб навіть якщо він з цієї сторони там встигне вас схватити за руку, то це ручка, яка далі ви можете спокійно виняти і заприскати. Не тримайте, якщо ви маєте вправо, не обходьте з лівої сторони. А тому що можна не витягнути ручку ніби з вами на за руку. Обходьте от праві руці, обходьте з правої сторони його. І тоді вже ця ручка буде далі від нього. І ви можете встигнути виняти її і заприскати. Якщо ви там обходите, і він встиг вас зробити руку там, і ви виняли балон, і не попали йому в глаза, і не встиг розвернутися, не тіряйтеся, ще раз нажміть, щоб він не дивився на вас і в цей момент вас зробив вас. І тоді біжіть.